Эх, ежики, ежики, есть иголки, ножики, а за эти ножики срок дают большой. Андрюха, ты тут-то? И я тут-то! Добрий вечір. Добре. Як справи? Та більш-менш. Розумієте українську мову? Я что-то не понимаю сельский диалект русского языка. Да. Ну. Так. Серьезно? Ты даже говорить так, а не да. Так, Так. так. Дівчина, відповідай мені, на яке питання відповідає 7 відмінок української мови? Що? На яке питання відповідає 7 відмінок української мови? Я не розумію вас. Ну ж ти не знаєш свій язик. На яке питання відповідає повторіть 7 запитання. відмінок української мови? Я тебе третій раз повторяю. Звертання. Можна я скажу? Чого? Їх по цифрах, Нельзя. їх по цифрах не определяються. Їх кажуть, ти питаєш, які На яке відмінки, питання відповідає 7 відмінок української мови? вони не йдуть по в мене Как мама это не идут? в мене мама Как вчитель это не української мови, идут? вони можуть Как йти в это не любому. идут? Ти мені кажеш відмінник, я Как тобі кажу, это на не яке воно йдуть? питання відповідає. 7 відмінок. 7 відмінок, називний. Хто що? Нет. А який? Він хоче сказати кличний, я то, буду що вас по напису іде кличний Кличний. останній. Кличний. Але кличний це, на нього немає, він не дає якесь запитання, це звернення. Как это, блин, так может быть, скажи мне? Це звернення, це не... А скажи він не мне, відповідає букву за от слово. сколько? Букву от сколько? Буковицы, сколько букв? 33. Серьезно? Ні, 32. Или 33? 32. Хорошо. Как будет по-украински сковорода? Пательня. А сковородка? Це одне й те саме. Что не то самое? Це одне й те саме. Что не то самое? Нет. Це одне й те саме. Нет. Сковорідка. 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 О, да. Пательня, не сковорідка. Вот смотри, Немає такого твой, слова. ро- Немає твой, такого слова в українській твой мові, як род, сковорідка. твой род, это отец, там, дед, прадед, твой род, как будет по-украински, род? Дід. Рид. Не понял. А родина? Родина. Ні, Да. родина. Родина, Даша, как будет? родина це сім'я, блядь. Ну, род. Ну, а родина как будет? Даш. Наша, блядь. Альон, не позорься хоча б, блядь. Я не услышал, родина как будет? Бля, підожди, почекай. Ні, я просто вже, я вже 8-й рік проживаю за кордоном України. Да, я так що тобі можу. понял, я понял. Я тобі можу, родственники ні, как тобі можу будут? зараз дивись. Я тобі включаю геолокацію перед тобою, показую. Род, да не надо мне твою геолокацию. Ты полгода как живешь в Италии. Нет, не пол. Валер, ну не клюй мне мозг, Тебе показать Валер. по паспорту, с Успокойся. какого года я сюда приехал переживать? Переживать. Что ты приехал переживать? Это как? А что не поедешь на рідненьку, не захищаешь ее? А тому що ще немає 18 років. А, я понял. А куришь ты уже как взрослый? Ну, Есть. що є, то є. Так ладно. Родственники как будет по-украински? Хто? Родственники. Рідні. Можна, є багато названь. Один із синонімів це рідні. А роды у девушки? М? Роды женщина рожает, как по-украински? Пологи. Пологи. Отлично. А родинка у девушки на щеке? На щеке родинка. Родинка. Да, ну родинка как будет? Родинка. Родинка на щеке. Ну, а какая разница, типа, где она находится? На щеке Ну, или... родинка, я говорю, родинка, как будет, родинка, одно слово, как будет? Нет, ты по-украински? сказал на щеке. Ну какой вы тупой! Да какая разница? Родимка. Мгм. Отлично. Через букву М. А новорожденный? А? Новорожденный как будет?
Немовля. Немовля это младенец. Це те саме. Нет, это младенец. Вот смотри, я тебе задал 5 слов, у нас они однокоренные. Род, родинка, родственники, родинка, роды. А у Ну, вас это святотень родина какая-то, это пологи, бля, батьковщина. Батьківщина. Ну, какая хер разница? Ну, большая. Отец как Россия. будет? Отец как будет по-украински? А- Отец батько. как будет? Батько. А мать? Мати. А батькивщина-то это что, два батьки между собой как-то это? Друг дружку и деньги в кружку? Батьківщина. Звідки родом твій батько, звідки родом і ти. И что, при чем здесь? А твой отец может быть родом, блин, с Киева, а ты будешь родом, блин, не знаю, с Италии. Ну, так. Где Але ты? знаю, Там моя и ты. батьківщина- але Как моя это так, батьківщина так и остається ты, как Україна. это? Нет. Значить, це Твоя родина да, там- бо це Там бо це родина хорошо. моєго батька. Нет. Это не твоя родина. Твоя родина там, где ты родился, не твой отец. Твой отец родился вообще в СССР. В Украинской Советской Социалистической Республике. Ні. Ні. Как это нет? Отцу сколько лет? 25. Жжешь, собака! Шел вон, брехло. Сиди в Италии, мочи жопу, блин. На, И рот на закрой.